Вітаю вас, друзі, як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас не втомлююсь його представити таким чином. Гість-маркер, тобто людина, яку ми запрошуємо десь там раз на місяць, півтора в ефір, для того, щоб відслідковувати якісь такі макротенденції, які відбуваються в зовнішньому і внутрішньому нашому житті. От, ну, знову ж таки, для того, щоб робити подібного роду аналізи, оцінки, треба мати відповідний рівень інтелекту. І у цієї людини цей рівень, безумовно, є, і ви його прекрасно знаєте. І навіть, я думаю, підписані на нього в Ютубі, а якщо досі ще ні, то зробіть це прямо зараз, тому що це ніхто інший, як відомий український політехнолог і аналітик Олексій Голубуцький. Вітаю вас, пане. Вітаю. Це ж скоро у вас 40 тисяч підписників буде на Ютубі. Так, повинно бути. Ну, сподіваюся, що після цієї передачі... Зробіть зразу... це, друзі, зробіть старій людині приємно. Дякую. Дуже дякую, да. Правда, вже це, напевно, не модно зараз казати. Років 5 як. Менше з тим. Ну, а якщо без жартів, дійсно, підпишіться на Олексія, тому що на своєму Ютубі він собі дозволяє набагато більше, ніж навіть ці. Хоча в нашому ефірі він теж потім дозволяє, а потім наші монтажери сидять і матюки запікують. Теж з матюками, до речі, які ніхто не чує, крім них. Ну, ви себе не стримуйте, Олексію, не стримуйте. Та я ж не матюкаю, практично. Та, дійсно. Я подразуміваю, що тут мав би бути матюк. Да? Добре. Тепер до розмови цілком серйозної. Бо, знову ж таки, дуже цікава твоя точка зору на загальний контекст подій. Мені здається, що господин Шольц на минулому тижні, коли він заявив, що настало время для мирних перемовин, там бум-бум-бум-бум, правда, Зеленський сьогодні сказав, що я ніякого мирного плана Шольца не отримав, але це не має значення. І ми ж бачимо, в Київ приїхав держсекретар Сполучених Штатів, міністр закордонних справ, до речі, з Валерієм Залужним і так далі. Британія має на увазі. І от завтра буде зустріч, я так розумію, Блінкена і Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, де вони, я так розумію, напевно, мають освітити, правда, не факт, що вони про це публічно скажуть, використання дальнобійної зброї проти Росії. Коротше, чи не здається тобі, що у нас почався новий сезон під назвою «Переговори»? Тобто попередній закінчився десь приблизно в червні, а от зараз починається новий, чи ні? Ну, це, в принципі, очевидно, зважаючи на активність міжнародну різних представників різних країн. Сьогодні Зеленський зробив заяву ще й щодо бразильсько-китайського плану. Так. Я вважаю, що з одного боку правильно він сказав, він оцінив правильно, але мені здається, що за, ну, в міжнародних справах треба бути все ж таки більш акуратнішим і настільки... Ну, не те, що призивливо, не стільки прямим, да. Це все ж таки не забувається, це треба пам'ятати. Бразилія, так само як Китай, ну, Бразилія, в першу чергу, точно нічого не винна в Україні. Це інший континент, інші стосунки, інший взагалі там, світ. І зрозуміло, що у Бразилії, у Китаї є прагматичний підхід, кожен свій. Це щодо Росії, так мовити, так. Бо виглядає ситуація дійсно дуже цікаво. Це важко з чимось порівняти в історії, коли всі запевняють, що вони цінують і взагалі виступають за територіальну цілісність. А в основі мирних переговорів, звичайно, є тільки один момент. Це втрата цієї територіальної цілісності України. Ну, це і ми повинні розуміти, що мир нема плану Шольца, бо його що таке план Шольца? Що таке план взагалі будь-що? Я не знаю. Це дуже все дуже просто, так? Це війна. Тобто Захід продовжує підтримувати Україну до виходу на кордон 91-го року. Що, звичайно, не хочеться дуже багатьом західним країнам, бо це дорого, ресурсно, і вони не впевнені, в першу чергу, не впевнені, що Україна просто це витримає. Ну, да. І тут треба розуміти ці аргументи, що це війна на виживання, вона, звичайно, вимагає величезних ресурсів саме від України, ресурсів людських. Дати стільки зброї, стільки грошей, щоб це вирішити дуже швидко, інше, це той рівень ескалації, на який Захід ще не готовий, а можливо, в принципі, не готовий йти просто. Знову ж таки, з багатьох причин, не буду всі пояснювати, і Шольц просто довів, і це не зрадницька позиція. Він
зараз в Європі і в світі керують не демократичні лідери, а демократично обрані бюрократи, які займаються, так би мовити, тим, що формують зовнішню і внутрішню політику. Так? А у бюрократа трохи інший функціонал і розуміння, так би мовити. У Шольца дуже просто. У нього є соціал-демократична партія, яка прокидає зараз все, повністю. Що тільки мов, повністю. Так? Йому треба викручуватись. Вирішити економічні проблеми, тобто зробити так, щоб німецька економіка зростала більше, він не може. Знову ж таки, з об'єктивних причин, це в тому числі через війну. А німецька економіка буде ще багато років перелаштовуватись устої системи, на якій вона жила практично починаючи з 60-х років. Тобто отримувати дуже дешеві енергетичні ресурси з Росії, так. Виробляти свою високоякісну продукцію і продавати її по всьому світу з дуже величезним таким плечем, так би мовити. Так? Це міняється. Міняється в усьому світі, в тому числі в Німеччина, як дуже розвинута країна, промислова в тому, в першу чергу, так, їй дуже важко цей переход дається. Другий варіант – це використати Україну. І він, зважаючи, що дійсно у нас унікальна ситуація, яку знову ж таки дуже важко чимось порівняти в історії. Коли і в Америці, і в Німеччині, і взагалі в усьому Євросоюзі український чинник стає політичною темою. І знову ж таки, побачивши результати в Тюрінгії, в Саксонії ще не побачив. В Саксонії, Тюрінгії, там. Да, побачивши ці результати, де знову ж таки, це настільки умовні, ультраправі, ультраліві, це просто, це вже не відповідає жодної дійсності, так би мовити. Да? Просто так легко називати політологам. Червоно-коричневі там. Ну, це просто легко. Ну, різниці там між ними, ну, просто вони в політичні погляди практично однакові. З приводу міграції, з приводу економіки, з приводу багатьох речей. Там є якісь нюанси, які ну, не сильно їх відрізняють один одного, але очевидно, що вони є не те, що проросійські, але налаштовані на те, щоб продовжувати той вектор Німеччини, який існував до 2014 року. Так, дешеві енергоресурси, дешева безпека від США, ну, так. І дешеві робочі руки Південної Сибірі. Звичайно, бо ну, чому тут українці просто не до кінця розуміють, що через дешеві енергоресурси і не оплачувану безпеку від Сполучених Штатів, вони створили унікальну соціальну систему, яка дозволяє їм перебувати на перших місцях там соціальний індекс соціального розвитку і все інше. Так, Німеччина – це соціальна країна. І це все, звичайно, за що Америка не має таких соціальних прав людей, немає, в принципі, так? Угу. Найбагатша країна світу. Я не кажу вже там про Китай, про все інше, вони навіть не чули про таке, у них пенсії почали виплачувати більш-менш широко, тільки 10 років тому назад. Щоб підтримувати цю соціальну систему, не вистачає старішого населення постійно, так? Так. Як ми бачимо, спроба вирішувати ці питання за рахунок мігрантів викликає спротив з багатьох там причин. Не можуть адаптуватися ці люди, вихідці з Азії, з Африки. Так? У них інша культура, інші цінності і взагалі. Особливо це стосується мігрантів з Африки. Так? Їхні стандарти на батьківщину настільки низькі, соціальні, життєві, що для них сам просто сісти на соціалку, це і є вишак, так би мовити, взагалі їхнього існування. І з таких людей, в яких горизонт життя, це от просто, щоб ти міг одну футболку одягати в тиждень і не пухнути від голоду, це вже, вважає щастя і більше не треба. Звичайно, що ця соціальна система просто не витримує такого навантаження, плюс ще наші біженці, величезна кількість, які теж набагато менше працюють в Німеччині, ніж працюють, наприклад, в такій соціальній системі, як Польща, бо вони вимушені там працювати, бо там не проживеш просто на цю соціалку. А в Німеччині можна прожити, там менше процент, значно менший процент людей, українців, які влаштовуються на роботу. І з цим Німеччина, так би мовити, теж намагається боротися. І це все в комплексі змушує Шольца виходити з цією повісткою, що, мовляв, ми забезпечимо мир. Деталі вже нікого не цікавлять, хоча зрозуміло абсолютно, що мир зараз. Ну, тому що вибори в 25-му році в Німеччині, так? Ми зараз, це осінь, весна 25-го року,
Тобто осінь – це початок мирних переговорів в різних варіантах. Ну, вони вже почалися. А весна – це вихід на якісь… Це, звичайно, це втрата наших, нашої території. І тут, просто Шольц не може це сказати напряму. Про це пишуть прямо на пресі? Ні, це... він не може це сказати, да? Бо це буде виглядати як зрадництво, як буде виглядати як порушення всіх міжнародних, так би мовити, домовленостей. Але всі чудово розуміють, про що йде мова. До речі, щойно, от, продовжуючи тему, так просто до теми нашої розмови, щойно екс-зам-заступник, господи, там в Офісі Президента Олександр Чалий, відомий український дипломат, який колись навіть підписував Будапештський меморандум, в тому числі. Так от він заявив, що, і це Рейтерс його цитує, що в жовтні, скоріш за все, відбудеться зустріч Зеленського з Нежським. Цінзіпінем. Єс. Ну, я вірю Чалому з точки зору того, що він, скоріш за все, ну, я буквально тиждень назад з ним бачився на одній конференції закритій. Я їм абсолютно довіряю, але розумію, що, знову ж таки, ну, ми ж бачимо, в якому ми на цьому тижні побачили, що такі інформаційні проброси, які існують в світі, з Блінкіним, з Байденом, з зустрічами, Зеленський їде в Вашингтон, не їде. Не їде він, так би мовити, так. Тому я думаю, що зустріч з Сі Цзіньпінем, в принципі, повинна відбутися. Звичайно, Зеленський не переконає Сі Цзіньпіня, що Китай повинен змусити Росію відмовитись від території. І, до речі, Росія, в принципі, прокидується. Тобто, крім багатьох умов, на які вона буде, звичайно, по максимуму настоювати, це, але найголовніше, що ті території, які вже в Конституції Росії, вони не обговорюються, в принципі, так? Тому тут компроміс, я так розумію, що це будуть території, які вони просто не окупували ще до цього, так? Це Харківська, Херсонська і Запорізька область, так? І це буде компромісом, і буде виглядати компромісом максимальним ЗАЕС. Російським. Але мене тут... ЗАЕС. Мене тут більше, я про це постійно пишу, мене тут більше лякає не територіальні. Ну, знову ж таки, ми знаємо з історії, якщо дивитися на історію з перспективою там, 10-річ, то ну, і країни Балтії, та багато інших, так що все можна, так би мовити, повернути і мирним шляхом, абсолютно без війни, в залежності від того, які будуть умови. Тим більше, знову ж таки, Росія, в принципі, показала нам приклад в 2014 році. Так? Вся еліта була куплена, сиділи просто чиновники з російськими паспортами на посадах, СБУ, МВД, ну все було. Так? Залишилося там ще 2-3 роки домовитись з олігархами українськими, ну просто купити їх. Да? І тоді вже в той варіант, який зараз ми побачимо восени цього року в Грузії, він би міг би, да, це дорожче набагато, все ж таки 3 мільйони і 40 мільйонів – це трохи різні цифри. Я думаю, що, але коли під час Євромайдану, під час цього колапсу, як їм здавалось, української державності, так, от не витримали. От не витримали, тому що здалося, що це дуже просто, да? Ну, що треба от зараз можна забрати, ну, щоб потім не тягнулося, ну, щоб потім Януковича займатися знову його виборами, займатися там, ну, це все, так би мовити. Тут можна зараз хапануть, а потім вже по новій так, домовлятися, да? Вирішувати, в принципі, все, що... Бо зрозуміло, що справа не тільки в Криму для Путіна, справа в усій Україні. Так само буде у нас, я не сумніваюся. Буде наступить момент слабкості Росії, коли просто ми без спротиву, без всього, так би мовити, заберемо цю територію назад. Але це в тому випадку, якщо ми не підемо на політичні умови мирного процесу, так? От мені здається, що це найбільша небезпека, яка є. А є якісь підстави вважати, що підемо? Володимир, ну-ка, давай так. Якщо ми вступаємо в мирні переговори, і там буде Індія, Китай, Сполучені Штати, то буде важко обстоювати деякі моменти. Там нейтралітет України, наприклад, і як вони постійно почали знову цю тему торпедувати про права російськомовних, так?
Звичайно, ну а чому? Я це теж дуже часто говорю, але просто зрозуміти, що китайцям дуже важко пояснити, чому Запорізька і Херсонська область повинна бути під Росією, наприклад, да? Ну, просто з міжнародного права. А от пояснити, чому в Україні не може бути другою державною російська і квота, наприклад, на проросійські партії в парламенті, це буде їм важко. Ну, це ж демократія, все нормально. Так, яка такі... квота може бути при демократії, я вибачаюсь? Ну, Ліван вважався демократичним, правда, його саме це і розірвало в кінці кінців на громадянській війні. Але він вважався, там вибори відбувалися, і там все квотно було. Президент виключно бути повинен християнином, заступник сунітом, голова парламенту, голова уряду повинен суніт, а голова парламенту шиїт. Ну, десь приблизно так. Ну, вони існували 20 років незалежності, 30 стали навіть називатися близькосхідною Швейцарією. Реально, я там був, правда, не в ті роки, але це чудова країна, просто чудова, красивіша країна з прекрасним народом, але ну, це розірвало в кінці кінців і добиває її зараз, так би мовити, так? Але ніхто ж не думає там на перспективу 10, 20, 30 років. Вони хочуть от зараз, давайте домовимось, щоб закінчилась війна. Китаю потрібна вже... Дешеві енергоносії. Вже десь приблизно. Я не кажу навіть зараз про Росію, про Україну, як певний хаб до Євросоюзу, так? Через Росію і Україну. І взагалі війна ця починає вже достатньо довгий час заважати, так? Ну так, ти отримуєш дешевий ресурс, але ті продукти, які ти виробляєш на ці ресурси, повинні десь продавати. Розігнати внутрішній ринок Китаю не вийшло. І не вийде. Цього не вийде. Так? Да. Величезна нагрузка просто для економіки. І ми не знаємо насправді справжній стан, бо вона дуже закрита, китайська економіка, да, для зовнішнього спостереження. І йому потрібен ринок Євросоюзу. На нормальних умовах, без величезних мит, без того, щоб європейці переносили і американці переносили заводи в інші країни, виходячи з Китаю і тому подібне. Це треба зупиняти, от, і війна заважає цьому. І тому і Індія, і Китай можуть в цьому плані нам дуже сильно піти, бо ще раз кажу, дуже важко буде їм пояснювати, то я кажу навіть про Індію, да, в якій там цих державних мов і офіційних мов пару десятків, в безліч таких анклавів, які мають національну свою специфіку, так? Ми ж не Індія, зовсім не Індія, знаєш, це ж не те, що там люди, які говорять на урду, там, це люди, які... Взагалі не розуміють людини, яка говорить на хінді, бо це абсолютно різні мови. Ні, це зрозуміло, різні. Ну, кожне ми ж говоримо про посередництво. Ми в цьому плані країна специфічна, так? Зважаючи на нашу історію, зважаючи на наші проблеми. Тому, ще раз кажу, мирні переговори, по ідеї, повинні розпочатися дійсно в жовтні місяці. Це вже прямо даність, як ти кажеш, от жовтні місяці. Ну, я думаю, що це відсотків 70, що вони розпочнуться. Саме от перемовини за участі України, Росії. Як от Зеленський сказав, тому, що буде друга мирна конференція, він це узгодить з американцями, а вже потім, типу... Американці, звичайно, нічого не будуть робити, тому це почнеться з представниками глобального півдня. Розмови нічого не будуть робити до президентських виборів в Америці і до січня, коли новий президент чи новий старий президент стане офіційно війде на свою посаду. Зрозуміло, абсолютно так. І це такий люфт для цих країн, які так чи інакше підіграють Росії, спробувати все ж таки свою повістку просунути на цих мирних переговорах. Тому зараз така активність. Тому я думаю, що і Зеленському, і Сполучені Штати, і Великобританія говорять про те, що, ну, грубо кажучи, треба це якимось чином збивати.
Оцю активність піглоба на півдні. Цю активність треба збивати. Але тут нам з іншої сторони Шольц, який виходить з такою ж самою ініціативою приблизно, як індуси і китайці. Так? І це вже не якась Угорщина, з якої можна відмахнутися і сказати, що ви там, ну, грубо кажучи, за свої 10% маржі на продажі нафти і газу, так би мовити, так ми так в Угорщині пішли на зустріч. Намагаєтесь нас, так сказати, впарити російський варіант. Так ви вже пішли угорцям на зустріч. Ми вже їм дали можливість закупати нафту на кордоні України, ну, Росії. Чесно кажу, ну це є, так би мовити, це є політика. Ну а що? Ну а добре, встати рогом в процесі, в якому в кінці кінців ми дійсно ми залежимо більше від Угорщини, ніж вони від нас. Ні, і в ЄС, ну, і в НАТО нам палки будуть вставляти постійно. А так все ж таки, по-перше, не так все добре буде, вже не стільки буде грошей у Орбана. У Орбана нарешті з'явився в Угорщині конкурент. І в кінці кінців, можливо, що все ж таки найближчій перспективі історичній. Він втратить владу. Він втратить владу. І ну, наші стосунки, я думаю, поліпшаться. Сильно поліпшаться, бо Орбан використовує цей реваншизм угорський, не втрачений Тріанон. Він використовує для своїх просто для своєї створення своєї мафіозної угрупування. Там немає ніякого підґрунтя серйозного абсолютно. Ну він не ти розумієш, що община в Україні ця громада, вона зменшується з кожним роком. Вона більше зменшується, вдруг вона мала, набагато більше є в Угорщині, в Румунії набагато Румунії, більше. І зрозуміло, що ніякої великої Угорщини не буде. Це неможливо апріорі, так би мовити. Вони виключно не спрямовані в Україну, бо це слабка сторона, яку можна продавити. Ну, країна в війні, країна економічно слабка, і там багато і залежить від кінці кінців, від голосування тої самої Угорщини. І я думаю, що як тільки пропаде оцей зв'язок бізнесу і влади, який жахливий просто абсолютно, який і нас перетворює в таку країну. Ми ж не можемо нічого сказати принципово. Угорщина – це більш цивілізований, більш, звичайно, культурний, більш просунутий варіант нинішньої Угорщини. Того, що у нас існує всі останні 25 років, грубо кажучи. Да? Це поєднання влади і грошей. Угу. Все. Тобто ми тут, тому, я думаю, ми більше розуміємо угорців, ніж, наприклад, тих же самих британців чи американців в цьому плані. Угу. Тобто ти впевнений, що в жовтні... Ні, я не впевнений. Давай так, ми ж не заголовки зараз пишемо для YouTube. Заголовки, да, заголовки. Да, ні, я не хочу. Я не впевнений, я скажу, 70%. Так само я можу сказати, що відсотків 10, що Росія використає до кінця, так мовити, жовтня тактичну ядерну зброю на фронті. Так, цей відсоток є теж присутній. Ну, з того, що говорять наші американські партнери, то ні. Уже цієї вірогідності фактично немає. Ну, це ще раз кажу. Вони вірили в те, що Путіну вистачить клепки не починати війну. Не вистачило, так? Вони вірили, що вистачить клепки не вводити ці території в Конституцію, так, не вистачило. Це при тому, що є позиція китайців, які категорично проти, і Путін дозволить собі використати. Щоб що? От щоб що? Що вирішить тактична ядерна зброя? Навіть з точки зору бойових дій. Нічого не вирішить, просто вирішить. Він покаже, наскільки він, що він готовий до ескалації. Ні, ну тоді просто на такому рівні. Ну тоді він просто собі підпише не те, що безсмертний вирок, тоді просто китайці поміняють позицію, тоді йому. Я от в це я не вірю, ну, я залишаю там 0,001% на долбодятла. Ну, так я ж кажу, я тільки даю 10%. Ну не 10 це дуже багато, вибач. І ми зупинилися на моменті про там можливі перемовини, які можуть початися в жовтні. Але мене цікавить формат, як ти собі це уявляєш? Тобто наскільки я розумію, як уже багато разів говорив Зеленський і оточення, мова йде про те, що вони мають організувати некий другий саміт миру, де вже має бути присутня Росія. Ти це маєш на увазі? Чи що? Ну, десь так. Десь так. І цей саміт миру має бути організований, умовно кажучи, не в Європі вже. Ну, в Індії, чи в... Ну, не в Китаї, мабуть. Ні, не в Китаї, точно, звісно. Чи в Саудівській Аравії, чи в, ну, десь в арабській якійсь монархії, чи в... Туреччина. Туреччина, бачиш, дуже сильно просіла. Бля. Ну, Ердоган... Зміш, у нас є стереотип дуже серйозний, який з піарівської точки зору дуже добре Туреччина зробила, який Туреччина виглядала ще 2 роки назад таким гігантом, так би мовити. Ну, такий зараз не маленька. Ну, у Туреччини стільки проблем внутрішніх,
які вона не може просто фізично подолати. І зрозуміло, що режим, який зараз встановлений Ердоганом в Туреччині, він є виявляється головним гальмом для того, щоб Туреччина подолала свої проблеми. І це намагання сидіти на двох стільцях, воно в кінці кінців призводить до того, що хитаються обидва стільці. Туреччина, по-перше, втратила свою унікальну позицію посередника між цивілізованим світом і Росією. Зараз таких країн дуже багато, в яких і домовленості можуть бути покращі, і, скажімо так, спроможності втілювати цю політику є, ну, давай так, якщо Китай вимушений рахуватися з американськими санкціями, друга потужніша економіка, ну, Туреччина то просто, так би мовити, по-друге, коли Туреччина дуже рекламувала і дуже розповідає про цю зернову угоду, ну, ти бачиш, ситуація яка, так? Ага. Ну, була зернова угода, ну, все, її нема вже два роки практично. І що? Рік. Ну, рік там, да, півтора чи рік. Літом. Ну, з липня 23-го року. І що трапилось? Он сьогодні вночі ми тварі вдарили, пробували ракетами по зерновозу, який в Єгипет пішов, до речі, кажуть. Ну, ще я скажу, ми перевозимо більше, ніж до, да. І до того ж перевозимо не тільки зерно, ну, судячи так. З усього, так? Звісно. І що? І хто це зробив? Це зробила Туреччина? Ні, це зробили наші збройні сили України, дрони, без всі катери, так би мовити, ракети і тому подібне. Бо, звичайно, якщо б Росія була можливість, конечно. Вона б робила, вона і робить час від часу, так, б'ючи по портах і по інфраструктурі. Тому оця от роль посередницька Туреччина, вона виглядає, я ж не відкидаю абсолютно, що і Туреччина може стати місцем проведення цього саміту. Але знову ж таки подивимося, ця інтрига якась затягнута з візитом Путіна до Туреччини, незрозуміла, так? Нібито не можуть турки гарантувати 100% безпеку для Путіна. Одна справа все ж таки залетіти в прикордонну Монголію, де можна контролювати там більш-менш простір, а інша справа летіти через відносно дружні країни, ну принаймні через Грузію, де можуть там, так сказати, щось трапитись. Ну я так логіку розумію, що Путін, по-перше, не довіряє Ердогану до кінця, а по-друге, неправильно робить. Да, а по-друге, вони зараз намагаються один одного просто, ну, показати, що ти більше потрібен, ніж ти, я тобі більше потрібен, ніж ти мені потрібний, так? Це, ну, знову ж таки, це тут треба в психологію розуміння стосунків особистих Ердогана з Путіним, так? Ми бачимо, коли вони розмовляють, що це от зображення себе альфа-самця з боку Путіна, воно дуже сильно притухає при Ердогані, так? Це для лідерів, для таких країн і лідерів такого плану, це дуже важливо. Дуже важливо. Це от тут є різниця величезна, так? Вони не продукти бюрократії. Кожен з них – це продукт там, певних, але це не Шольц, кому по барабану, виключно з функціоналами по барабану, як він виглядає на фоні Ердогана, так? Ну просто, ну це і добре, і погано, так мовити, так? Це добре, тому що через те, що він просто людина, яка призначена на конкретну посаду для того, щоб виконувати свої функції, не більше, не менше. Йому не потрібно там витягувати з цієї ширинки, так би мовити, сам розумію що, і гратися в кого більше і тому подібне, так? В принципі. Ну за це за нього не проголосують у Німеччині, ну, так? Да. А Ердогану начхати на це, і Путіну взагалі начхати. У них зовсім інша логіка, так би мовити, так? Хто кого передивиться, хто на кого там пережартує, хто кого перетролить, хто кого там і тому подібне. Що хотів тебе спитати? Я думаю, ти бачив цю публікацію, яка, на мій погляд, є дуже важливою, Foreign Affairs, тому що це достатньо серйозне видання, яке по великому рахунку часто видає таку системну позицію еліт, чи в всякому разі естеблішменти. Ти, я думаю, розумієш, про що я кажу, коли на минулому тижні вийшла величезна стаття Foreign Affairs, якщо дуже просто, як американська верхівка бачить закінчення війни в Україні.
прямо і чітко. Де, якщо коротко, все зводиться до чого? Що американці, як ти правильно кажеш, вважають, що дійсно непонятно, чи ми витягнемо до кінця цю війну за кордон 91-го року, і плюс який смисл, тим іще, я все одно впевнений, що у американців є три зони, де вони воюють з Китаєм. Це Євросоюз, Австралія і Росія. І Росія. І тому, відповідно, вони не хочуть, щоб Росія була знищена в хлам, тому що це буде означати, що Китай просто підбере залишки собі. І тому, понятно. Але вони розуміють так само, що з України вже кинуть не получиться, де їй не треба, напевно. Тому ідея наступна, да, дійсно, зупинити війну, дати якісь гарантії Україні, що типу на них більше не нападуть. І гарантом має, до речі, і Китай виступити за там якісь плюшки умовні, да, які вони мають отримати. І хай це як не прозвучить, чекати, поки здохне Путін. І зміниться політична епоха. Я правильно розумію позицію? Ну так, так, так. Ну, це стратегія, але стратегія, звичайно, безвиходна. Ну, я кажу те, що я прочитав. Ну так, це стратегія безвиходна і виключно побудована на тому, що Росія ядерна країна. І це той фактор, який неможливо відкинути повністю. І навіть тут ми не розуміємо дуже часто, що коли я постійно чую про наших партнерів з Східної Європи, про те, що нема жодних червоних ліній, і Росія, в принципі, Путін не піде ніколи на ядерну ескалацію, бо це самогубство для нього, так? Вони все ж таки не враховують, що психологія тих людей, які приймають рішення на стабільному Заході, скажімо так, да? Ну, мається на Заході, на Західному Заході, да? Тобто це та ж сама Великобританія, це Західна Європа і Америка в першу чергу, вона відрізняється трохи, знову ж таки, виходячи, по-перше, в відсутності, особливо в Америці, якогось серйозного протистояння на своїй території, окупації і тому подібне, в принципі, ніколи в історії, ну, практично, там, 1815 рік, здається, останній раз, коли британські війська зайшли аж, де ви спалили Вашингтон, і на цьому, в принципі, більше ніяких військ іноземних ніколи на території цій континентальній, звичайно, не було. Інше мислення, інший горизонт подій, так би мовити, так, бо ми бачимо на прикладі наших сусідів і Польщі, і Угорщини, ще невідомо, що б з ними було б, якщо б не ці інституції, які все ж таки їх утримують в певних межах, так? Це абсолютно це покоління, і, на жаль, покоління, яке ще й вже після радянського табору виросло, так? Ми це бачимо, наприклад, Східної Німеччини. Да. Жодних висновків не хоче і не буде робити. Так само і в Угорщині. Я дивився нещодавно шикарну передачу про Угорщину, і там в провінції опитували людей. Я скажу так, я пам'ятаю, займався виборами, там люди більш, я навіть не знаю, як слово сказати, бидлячі, ніж те, що я пам'ятаю з Донецької і Луганської області провінції. Ну просто жах якийсь. Та я розумію. Просто жах. Да? Це, блін, цигани, євреї, всі цих нещасних угорців з провінції, всі винні в їхніх бідах, всі винні, да? І от єдиний, що Орбан, він там побудував, ну взагалі там аргументи, Орбан побудував нам школу, Орбан там, люди кажуть, ну це ж не Орбан, це ж бюджет. Це ж Євросоюз. Євросоюз, які гроші дає, так? Ні, це Орбан. А Орбан ще він міг би побудувати в іншому селі, в іншому. Воно вкрав. Да, чи вкрав. Ну, типу, Україна не сильно там відрізняється з точки зору, ну, це, тобто, це от... Це люди, які... Східна Європа. Да, Східна Європа. І вони відрізняються, звичайно, від людей Західної Європи і тим більше американців. Я не кажу, що краще чи гірше, просто різні історії. Різний шлях до демократії, різний шлях до добробуту в кожній країні. І ескалація ядерна реально їх хвилює. Реально їх хвилює. Щоб там Китай не гарантував, Китай нічого не може гарантувати, бо Китай не контролює Росію. Це знову ж таки, це можливо, пройде час певний, якщо нічого не зміниться, якщо війна буде продовжуватись, то звичайно, що Росія через 5 років буде абсолютно повністю залежна від Китаю економічно, так? Але так само і Китай буде залежний від Росії. Бо коли ти сідаєш на цю голку, так би мовити, да? ну ми ж розуміємо, що Німеччина набагато потужніша економіка, ніж російська, так? Так.
вона залежна була. Вона була залежна від Росії. І ми це бачили, як еліти, як прем'єр-міністр, канцлер, Шрёдер клерком працює у Путіна, так би працював у Путіна, в «Газпромі» там, і в усіх їхніх проєктах. Як величезна. Ти ж читаєш ці всі ради директорів до 14-го і до 22-го року, там половина ж і в цих компаніях російських, там серйозні, дуже серйозні чиновники, бувші європейські, в першу чергу німецькі, так? Ну це що, як це називається? Залежність називається, так? Це залежність, конкретна залежність. Ти читав план? І що? Драги? Це не дозволило Путіну, тобто західні інтелектуали, починаючи від Фукуями, західні стратегії, вони думали так, що ми їх затягнемо в глобальний світ, Вандель-Дюрхандель це називалося, да, що будемо там торгуватись, Вандель-Дюрхандель, це прям німецька політика. Так. Але це не вийшло, і це не виходило, в принципі, ніколи в історії, так? І не тільки з Росією. Бо є крім чисто прагматичних підходів, треба ще і демократизувати режим. Щоб цей режим все ж таки залежав від людей, які впевнені, навіть в Росії можна було б людей поміняти за десятиріччя нормального існування, і щоб вони думали не про реваншизм, не про території, не про чому всі їх ненавидять і тому подібне, а думали б виключно про свій добробут, про те, як жити нормально, взагалі навчитися жити. Менше з тими німцями, та з ними це все понятно. Так ні. А цього б не було зроблено. Це була така серйозна помилка. І в чому це призвело? До того, що просто накопичив грошей, величезну купу, так? Став з колін Путін. І захотів гратися вже не в просто в якогось партнера, так? Да, такого партнера, якого не дуже всі. Росія там туди-сюди, але партнер. Захотів перетворитися в гравця. І маленька побідоносна війна. Ну, що-то пішло не так. І так, тепер... проблема в тому, що, звичайно, що не пішло не так. Просто проблема в тому, що якщо б не було ядерної зброї у Росії, це питання би вирішилось протягом одного року максимум, так? Просто. Одного року. Але вона в ній є. Але вона в ній є, і це створює абсолютно нові орієнтири, нові, так мовити, виклики для західного світу. Ну, нема. Ну, давай так чесно. Ну, ми просто... В нас є така проблема в українців і взагалі в пострадянському просторі. Росіяни. Ні, ну, це крім цієї проблеми, у нас є проблема. Ми думаємо, що якщо люди живуть краще нас набагато і все інше, вони це так би мовити, це не результат їхнього прогресу. А що є? Ну, просто конспірологічне мислення для таких суспільств, як наше, воно дуже характерне. Так? Що є якийсь ареопаг дідів чи не дідів, які сидять на Заході, да, там, і все вирішують. І все вирішують там, і завжди вони вирішують все правильно. Mm-hmm. Ми навіть дуже часто читаємо аналітику, де навіть їхні абсолютно неправильні кроки виправдуються тим, що це ми не розуміємо, що вони неправильні, так? А насправді вони все чудово розуміють. Це спеціально вони вводять в оману росіян. Так от, що росіян, ну ти розумієш, да? Тобто це страждається достатньо така поширена тема. Насправді нема ніякого ареопагу, нема, в принципі. Ну, ми дивіться, що відбувається в Америці. Да, да. Який діпстей? Слава Богу, що вистачило впливу, вистачило можливостей і розуму демократичної партії не перетворювати все вже зовсім в трагічний фарс, так, з Байденом. Щоб він там просто реально не заснув під час якихось дебатів наступних, да, просто б заснув би, заснула би людина і все. Це був би крах всього, так? Що все ж таки змінило. Але все одно нема. Тобто є якісь уявлення про те, що треба робити, а от такої прямо стратегічної, от план такий, Нема зараз нікого плану ні в кого. Да, ніякого плану нема, звичайно. Американці зараз теж знаходяться в певній кризі, це очевидно. У них так зараз... всі в кризі знаходяться, нормально, абсолютно. Так, да, американці, от зараз, я так розумію, вони вирішили, що вони не хочуть бути світовим жандармом і дуже даремно не хочуть. От вони зараз що-то там побігають років 10, як казав Байден, подумають. Я думаю, вони ще
повернуться. Це моя особиста точка зору. Америки. Все одно це століття американське ще буде, вони ще повернуться. Але у нас попереду 10 років невизначеності, двіжа і от цієї всі фігні. Ну, а китайці то і не хочуть бути цими лідерами. Я читав цю теорію, я з нею дещо погоджую, звичайно, так, що це десятиріччя вони... Так це Байден сказав, згадаю. Так що сам Байден сказав, попереду 10 років невизначеності. Здається, він... Ну, понятно, він сказав просто це про інше. Він сказав не про статус Америки в світі. Він казав про цей перехід, за зеленої енергетики. Це, звичайно, всі масиви, всі гроші в світі, які зароблені в енергетиці, це величезні, це трильйони доларів, так? Вони зараз повинні, так мовити, перетнути певну межу, залишаючи, ну, грубо кажучи, так, от Трамп. Яка пропозиція Трампа, так? Не зовсім розумію. Ну, чому? Вона достатньо логічна, так? Ви зняти всі з обмеження, які зараз є в Америці, на видобуток нафти, роздати всі ліцензії, по максимуму видобувати нафту, заповнити все, що тільки можна, американською нафтою. Нафта впаде до 40 доларів. У Росії не буде, тому що собівартість російської нафти десь 20-25 доларів в кращому випадку, а то і більше з логістикою, з усіма іншими. І все, у Росії закінчаться гроші, починається мир, жвачка, і Росія на те, щоб знов повернути, ну, грубо кажучи, їй просто кажучи, зараз от так ви тупо загибаєтесь протягом найближчих там 2-3 років, у вас ні на що буде грошей. Їм не треба буде з вами воювати, бо ваше населення просто вас знесе. Чи давайте так, типа, ми вас повернемо протягом 3-4 років до того життя, яким ви прекрасно жили. Тільки приберіть цього старого. Всі еліти будуть нормально, як існували, просто ну, нам заважає цей чувак, який просто з катушек з'їхав і тому подібне. І це вже, звісно, немає для еліті. Російські ні в 14-му році, ні в 22-му році не дали ніякої пропозиції конкретної, так? Ну, нема цього, так мовити, типу, а що буде без Путіна, без Путіна, що вони отримують, так? Ну, а Путін, я не кажу, що це добре чи погано. Звичайно, це виглядало би просто як торг, і Зеленський, і там ми би всі б там, чи да як можна домовлятися? Да, от так, тому що ти Трамп. Слухай, ну, в мене питання ще таке, ну, я згоден з твоєю логікою, ну, понятно. От... Це не моя логіка, я поясню логіку, якою виходять Трамп, і виходять дуже багато цих трампістів. Я от Венс сьогодні сказав чітко, конкретно, те, що не може собі дозволити Трамп. І судячи цього, Венса точно заборонять через тиждень-два взагалі відкривати. Він сказав, що типу, територію Росія нейтралітет, не вступ в НАТО, і все хорошо, і ми всі будемо танцювати, і все буде весело, всі будемо торгувати, всі будемо жити. За наш рахунок, да. Ладно, а я останнє, що ми з тобою забули обговорити в цій програмі, це питання в наших виборів. Тобто, якщо, умовно, в жовтні починаються перемовини, це означає, що у нас є шанси вже навесні отримати вибори, там, закінчення військового стану, чи це все-таки буде восени 25-го року, якщо все буде йти? Ні, да, зрозуміло, що в цьому році ніяких виборів не буде. Я кажу, навесні. 25-го. Навесні. Чи да, восени? Весна, літо. А як можна весні встигнути, ну, от умовно, якщо там десь, навіть по цій логіці, по якій ми йшли, там десь умовний там січень-лютий, що-то там підписати, але ж у нас же є домовленість півроку після відміни військового стану не проводити ніяких виборів. І що у нас багато домовленостей, навіть конституційних, виконуються в країні. Тобто ти хочеш сказати, що Володимир Олександрович положить з прибором те, що його партія підписала, він сам, ще в листопаді 23-го року, так? Я не розумію, ще раз кажу. Почекай, нас заборонено за законом вести переговори з Путіним. Ну так. А вони будуть. Якщо вони будуть, в принципі, вони будуть з Путіним проводитись. І це не обов'язково, що там будуть прямі перемовини Зеленського і Путіна. Там просто буде сидіти представник України, представник Росії. Чому? Ну, тому чому що? Це вже? Ну, Китаю це не вигідно, наприклад. Що тому, саме? Отакі от переговори. Ну, тут просто нічого не буде досягнуто. Просто знов це простягується надовго, так? Йому потрібно, щоб це був Путін, Зеленський, і ти віриш, що буде Зеленський з Путіним? Я не вірю ні в що. Я тобі кажу, тобі варіанти. Ну, ми ж говоримо свої варіанти. Так, нічого от наскільки вірогідний варіант, що Зеленський сяде з Путіним за один стіл знову. Якщо все складеться, сяде. Після всіх слов Путіна про нелегітимність Зеленського, що влади ні. Так само це буде компроміс, точно, на який змусять піти Путіна, так би мовити. Mm-hmm. Так? Можливо, навіть під умову, що ось тільки ми домовимось, одразу
щоб зняти питання легітимності, одразу через два місяці будуть проведені президентські вибори. Ми такі враження, знаєш, що за ці 2,5 року тебе взагалі нічого не здивувало, в принципі. Ми живемо зараз в відкритих можливостях, так? Всім на все начхати. Інституції не працюють, міжнародна безпека не працює. Всі слова, уявити собі під час якоїсь війни, що лідер одної з країн-провідник каже, що ми повністю за територіальну цілісність, за Крим, щоб був, так би мовити, в Україні і все тому подібне, так? Але давайте розмовляти з окупантом і домовлятися з ним на його умовах, так? Ящик Пандори відкритий повністю. Відкритий. Тому там є на дні цього ящика є і ядерна зброя, на дні є повна руйнація міжнародна, коли кожен за себе буде, так би мовити. І це ще раз кажу, це ж Китай чого боїться? Китай ж боїться не того, що, блін, в Україні... А що ці правила перестануть існувати? Що взагалі перестануть правила існувати. Бо тоді Китай буде перший, хто реально ляже в хвору. Тому що Китаю там проблема в тому, що по Росії ж їй треба реально просто знищити всю територію, щоб досягнути якогось результату. Величезника. А в Китаї 2-3 бомби, Шанхай, Пекін і все. І питання вирішено. Ні економіки, ні країни, нічого. І жертв. Ти розумієш. Все ж населення живе буквально на березі. Ти опять про ядерну зброю? Лайки в Ютубі? Ні. Полякати людей. Я кажу про те, що коли відкриться ця безодня, яка дивиться на нас зараз, в неї, так? Там все можливо. Там все можливо. Абсолютно все можливо. Людство досягло такого рівня розвитку, якого ніколи не знало своєї історії, звичайно, так? І зараз міняються на наших очах правила всього. Те, що люди... Та, господи, я кожен день читаю, мені цікаво просто ця тема, читаю проблеми демографії в світі, так? Да. Я пам'ятаю, я був на цих конференціях, я 20 років назад. Я був на міжнародній конференції ООН, до речі, там поручкався навіть з Білом Гейтсом, так? В Румунії, в Бухаресті, рівно 22 роки назад, де серйозно говорилися тема, що нас скоро буде там 20 мільярдів, як ми будемо годувати, там, які програми треба створювати. Зараз ще не кажуть, що нічого такого не буде. Не буде. Не буде такого. Не буде. Ще трохи, років 10-20, Африка повиростає. І теж почне вже. Да. Да, і теж. А всі інші, навіть індійці вже зменшуються. Так? Індійці поки збільшуються. Ніхто не знає просто реальну статистику по Індії, так? Але Китай зменшується, це реально, бо там рахується кожен, так би мовити, вона зменшується. Мало того, що Китай старіший, так він ще демографічно і нічого не вирішується, нічого. В Росії безліч грошей вже пропонують. Вже прямо президент просто розповідає, ледве не кожен при своїй зустрічі з пресою, що треба взагалі не треба нічого. Жінкам, в принципі, не треба нічим займатися. Жінці достатньо середньої освіти, ага, а потім тільки народжувати. Але фіг. Долбодятел не є долбодятел. Ні, але нічого це, звичайно, не працює. Я до того, що дуже багато того, що ми очікували ще 20-30 років назад, і це було такий вирогідний сценарій, так? Воно не справджується, чи взагалі діаметрально протилежне? Давайте поставимо заголовок на це інтерв'ю. Буде апокаліпсис, Олексій Голубуцький. На цій позитивній ноті, друзі. Апокаліпсис вам всім під вікно, каже вам Олексій Голубуцький. Найбільш позитивний, як ви пам'ятаєте, аналітик і політехнолог. Я психологічний прийом використовую, дуже правильний. Ти диверсант просто, розумієш? Ні, просто коли люди мене послухають, якщо буде краще, а я сподіваюся, що буде краще, всі будуть щасливі. Я завжди так, я завжди орієнтуюсь на найгірший варіант, і все, що не смерть, не загибель, не все, це для мене свято. От так-то, друзі, тому що ж, готуйтесь, як так сказати, побачимось, почуємось.